діють як справжні терористи. З початку повномасштабного вторгнення в Україну російські окупанти завдали понад 16 тисяч ракетних ударів. І 97% усіх російських цілей – цивільні об'єкти, повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. Україна і весь світ мають зробити все, щоб РФ була покарана за свої воєнні злочини. І детальніше про це, і не лише про це, будемо далі говорити з Марією Мезенцевою, заступницею голови Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України з ЄС. Пані Марія, добрий вечір. Маю честь, добрий вечір, слава Україні, вітання з Парижу. Героям слава, вітання з Києва. Отже, сьогодні розпочнеться зустріч міністрів юстиції країн G7, на якій обговорять розслідування злочинів російських військових в Україні. І це, як переконаний радник голови Офісу президента Михайло Подоляк, свідчить про підготовку до трибуналу над кремлівським диктатором Володимиром Путіним і його спільниками. А ваші оцінки, які? Процес юридичної відповідальності за масові вбивства українців запущений, і як взагалі усе це просуватиметься? Якщо ви дозволите, я розділю цю тему на дві прості теми для українців, так, але один наш великий запит – це запит на справедливість і правосуддя. Зараз міжнародна спільнота проходить тест, і вся міжнародна конструкція з часів Другої світової війни з метою передбачання війн і відповіді на війні, збройні конфлікти зараз просто сиплеться як пісок, тому що Росія не виконує взяті на себе зобов'язання в рамках Організації Об'єднаних Націй, яка теж покликана на дотримання миру і безпеки. Вона була вигнана з багатьох організацій, така як Рада Європи, де ми працюємо з делегацією. І тому сьогодні вже розпочата робота і серйозна робота, G7 це підтвердить, в рамках розслідування воєнних злочинів, хочу наголосити, правильно говорити саме воєнні злочини, це означає, що кожен зруйнований будинок, кожна ракета, яка влучила в шпиталь або вбила когось, дитину, українця дорослого, неважливо, людину з обмеженими здібностями. Це питання справедливості. Це воєнні злочини. Злочини проти людяності і також натяк на потенційний геноцид. Окремо ми розглядаємо першу причину. Що стало першою причиною? Це вторгнення 24 лютого на територію незалежної України держави-терориста Росії. Вона повторює цей злочин, найвищий злочин агресії, який відбувся в березні 2014 року. Тому для нас дуже важливо, що продовжується розслідування в рамках співпраці Генеральної прокуратури України, в тому числі в областях, по фіксації таких злочинів, яких, до речі, пов'язаних з агресією, вже існує більше 75 тисяч. На сьогодні 45 тисяч з яких є воєнними злочинами. І, звісно, покарання за злочин агресії. Для цього потрібно заснувати окремий спеціальний трибунал, над яким ми працюємо разом з Офісом президента і з Міністерством закордонних справ. Сьогодні ми, перебуваючи в Парижі, в нашому турі адвокації створення даного спецтрибуналу, говоримо про його необхідність. Скажімо так, працюємо з міфами, які існують в Парижі, в оточенні Міністерства закордонних справ, Офісу президента Макрона. І ви знаєте, завтра зранку вийде офіційна декларація, яку ми спільно погодили з експертами і з працівниками МЗС Франції, Офіса президента Макрона, представники яких були сьогодні на шестигодинних дебатах дискусії по питанню спеціального трибуналу відповідальності Росії, а саме президента Путіна і його найближчого воєнного і політичного оточення за вторгнення в Україну, повторне вторгнення в Україну, презентували три різні варіанти створення такого трибуналу. І очікуємо голосування в Національній асамблеї, одна з палат парламенту Франції, вже 30 грудня документ, який потенційно включатиме підтримку створення такого трибуналу. Нагадаю, друзі, буквально п'ятницю в Ісландії і в столиці Рейк'явіку в четвертий парламентська асамблея Ради Європи проголосувала за резолюцію, яка закликає створити такий трибунал. Те саме зробили на теренах парламентської асамблеї НАТО наші колеги-парламентарі українські, і ми вітаємо їх з цією дипломатичною перемогою. І такі дискусії точилися на теренах ОБСЄ. Вважаємо за доцільним, що така справедливість, вона, звісно, не поверне життя тих українців, яких вже немає зараз з нами, тих воїнів, які полягли на полях бою,
тих медичних працівників, тих вчителів, тих дітей, тих дорослих українців, які поклали своє життя щоденною роботою, тих енергетиків, які відчайдушно борються за наше стабільне сьогодення. Але ми знаємо, що ми можемо створити цей механізм. На це є запит суспільства не тільки в Україні, але й у всьому світі. Зараз нам треба обрати його формат, чи це буде плацдарм ООН, або Ради Європи, або договори з країнами-партнерами в двосторонньому форматі. Ми сподіваємося це зробити якнайшвидше. Ну, або розгляд воєнних злочинів. Ми дякуємо Франції за те, що вона однією з перших долучилась до фіксації цих воєнних злочинів. Я закликаю всіх українців, які зараз нас бачать, звертатися до органів Нацполіції, прокуратури, адже ці воєнні злочини точаться кожен день. А материнським злочином, передувачем цього всього, був злочин агресії. Впевнені, ми домогнемося справедливості і дякуємо президенту Зеленському за лідерство в цьому питанні. Наголошую, що 13 грудня в Парижі також відбудеться дуже вагомий захід по підтримці наших потреб України для проходження однієї з найважчих зим не тільки для нас, але й для всієї Європи. Це будуть приватні кампанії, які зберуться для покриття потреб українців, регіонів, такий суспільно-динамічний кластер буде створений для того, щоб зібрати додаткові кошти на кшталт тих, які сьогодні анонсувала Європейська комісія. Пані Марія, ну, підготовка до зими – це окреме питання, але хотілося б ще, крім про відповідальність поговорити. Крім Путіна, так, є ще й самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко і його відповідальність за воєнні злочини. Яка тут позиція Європарламенту? Дивіться, ми розділяємо, звісно, тих, хто доєднується за своєю, ну, або мовчазною згодою, як це робить, лідерство, нелегітимний президент Білорусі пан Лукашенка. Ми знаємо і маємо факти використання території Білорусі як плацдарму по вчиненню воєнних злочинів. І, звісно, дані факти долучаються до розслідування, яке здійснює наша прокуратура разом з спеціалізованими прокуратурами, дотичні до цих питань. Наприклад, це навіть антитерористична прокуратура на рівні прокуратури Республіки Франції. Тому для нас дуже важливим, що сьогодні ми виносимо, так, як заклик партнерів до нас, це максимальна фіксація всіх можливих воєнних злочинів і також надання для наших експертів, скажімо так, нової крові, нових сил, тому що працюючи з цими кейсами, експерти виснажуються не тільки українські, але й європейські. Якщо пам'ятаєте, коли були вчинені масові злочини по питанню знаходження нашими правоохоронними органами і партнерами масових захоронень, поховань вбитих, замордованих українців російською армією, нам не вистачало тестів ДНК. Вони були надані в тому числі партнерами. І лабораторії, яка перша з яких поступила якраз від Парижу, ми це дуже вітаємо, але закликаємо також і двосторонньо наших партнерів продовжувати нам допомагати. Тому що ніхто не виключає вигорання в таких процесах. Пані Марія, вам дуже дякую за цю розмову. Не дуже добрий зв'язок. Чекаємо на вас в наступних ефірах. Це була Марія Мезенцева, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України з ЄС.